Це затуринські каналізаційні очисні споруди. Стоки тут очищують у два етапи – механічний та біологічний способи. А це великі проточні басейни, де відбувається постійна взаємодія води з активним мулом та киснем. Їх називають трикоридорними аеротенками. Їх на підприємстві два. Після проходження всіх етапів механічної очистки стоки подають до них. І тут розпочинається процес біологічної очистки стічних вод. Наразі триває реконструкція одного з них. Востанній ремонт цієї системи був у 2005 році, тож відновлення вона потребує. Проводиться демонтаж старої араційної системи, ну, як старої, яка відпрацювала свій ресурс, на більш нову, сучасну, для подальшої експлуатації, для подальшої поліпшення очистки сточних вод і для їхньої роботи. Ремонтні роботи проводять у рамках виконання інвестиційної програми на 2018 рік. А це – робочий аеротен. Оцю коричневу суміш, ви бачите, що подається, це є активний мул, так називаємо мікроорганізми. Активний циркуляційний мул. Тут проходить його відновлення, далі проходить його робота і очистка. Тут це є початком біологічної очистки очисних споруд. Оновлена система покращить не лише процес очищення, а й сприятиме енергоефективності підприємства. Після очищення вода подається до біологічних ставків, а згодом потрапить до річки Коломак. Цьогоріч затуринські очисні модернізують. На них ввели в експлуатацію нову механізовану решітку з нержавіючої сталі, яка є більш надійною в роботі. А тим часом ремонтні роботи на першій лінії тривають. На черзі друга система. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, Полтавська телевізійна студія «Місто».